Ми зараз тут знаходимося в бліндажі. Я так розумію, до позиції ворога менше, ніж 100 метрів. Я чую звуки мінометного обстрілу, так? Які особливості боїв на цьому напрямку? І чи легше тобі зараз стало воювати з появою хаймерсів і трьохсімок? Так, мабуть, коли це таке відчутно, я тобі маю сказати, що це не є перелом в війні, це не є наш паритет. Да, покоцали їхні склади з БК і трошечки, відсотків на 5, десь на якихось ділянках стало легше. Але вони, коли концентруються, от так як вчора це було, як сьогодні зранку це було, ми не можемо нічого зробити, навіть цією технікою. Тобто вона попадає. Але в них лайна цього стільки, що поки що то, що прийшло в Україну, воно не критично для їхнього тиску. Недостатньо. Тобто, щоб їх зупинити, треба в десятки разів більше цього обладнання. Це добре, але цього недостатньо. Це класне обладнання. Реально, хаймерси класно, сімки точно працюють. Щоб сімки, от наші стволи працюють в такому темпі, що вони аж червоні, розкалюються. Сімки так не можуть. Вони відстрілялись, у них є запобіжники, вони мають, скажімо так, розумну норму відстріляли і перепочили. Вони не розраховані на таку війну божевільну, яка ведеться тут. А якою зброєю особисто воюєш ти? Це моя больна, от зараз ти мені на мозоль наступила. Я маю класну гвинтівку «Скар», саму супер нову наворочену. У мене випросив боєць 2 дні назад з нею попрацювати, бо там класна оптика. Я маю іноземну ще гвинтівку «Арку», яка з тепловізійним класним прицілом. У мене ще один її вициганий, вночі сидить, полює на придурків, яким не спиться. І мені доводиться воювати з калашматом. Ось мій рідненький. Сам купив чи хтось подарував? Так купив. Це видали. Це штатний автомат Калашникова. Це вже Артем Рубан його навернув для мене, поставив ручку більш зручнішу, поставив планку, на яку можна ставити ергономічний приклад, який складається, розкладається під постріл. Тут фішка в коліматорі, це рідкісний коліматор. Він мав стати ще з магніфаєром, магніфер, як його на цьому називають. Тобто коліматор – така відкидна оптична система, що на дальню дистанцію ти вкидаєш, на ближню працюєш з коліматора. Але не стає він на калаш, як ми не мудрили, тому став тільки один коліматор. На нього можна дивитися під будь-яким кутом, 2 очима, і він не збиває ціль. Тобто, якщо ти навівся на точку, ти з будь-якого положення він показує правильну точку. Якщо точка співпадає з ціллю, ти точно попадеш. Скільки орків особисто на твоєму рахунку? Ти вже рахував? Я точно пам'ятаю першого. Це було, чесно, неприємно, не дуже приємно. Не знаю, не хочу бути ні скромний, ні допридумувати, ні дораховувати. А як ти можеш охарактеризувати полонених, з якими тобі довелося, на жаль, я так розумію, спілкуватися? Проти кого ми воюємо? Дивись, тих, кого наловили ополченців, ДНР, ЛНР, це або от тих крайніх, це або нещасні люди. Я їм вірю. Він каже, мене на вулиці спіймали, я ні воювати не хочу. Я любові України його не запідозриш. Він каже, я розчарувався в Україні, в москалях, в Росії. Я хотів собі вже просто дожити віку, мене впіймали, дали автомат, пінка, заградотряд, і я тут. Серед них наркомани є, причому я був здивований, я думав, наркоманія – це молоді люди. Ні, такі там 50, за 50, 45, і вени сколоті там і так далі. Ми кажемо, що ти ж вже все, ти вже нікому не потрібний, ти наркоман, бо я взагалі не люблю. Каже, я мамі потрібен, знаєш, що такі розмови. Нещасні люди. Є просто таких, яких наловили. Є друга категорія, є ЛНРи, ДНРи, які давно воюють, от вижили з тої першої, з 14 року, вони вже матьорі, вони, до речі, воюють краще, ніж регулярні російські війська. Там все-таки українська кров в них є. Мотивовані більш, так? Вони досвідчені, мотивовані, вони вміють виживати, хитріші, співають так, що там і так далі. Є росіяни, це взагалі, от є там мобіки мобілізовані, там, всі вони через контракт, але тих, кого там надурили,
вони перелякані, вони, ну, взагалі, у них там руки тремтять. Він мені сказав один, я так і знав, що цим закінчиться. От. Ми ще стібали, що ти попав в нацистський батальйон, націоналістичний, ти знаєш, ну, таке, ну, правда, не залякували його, передали СБУшникам. А є дуже цинічні серед них профі, які знають, що вони сюди прийшли, казочку розказують про учення і так далі. Ти бачиш, в нього очі як у риби, тобто він, ну, непрошибаємий. Ну, і ми, в принципі, не допитуємо. Ми так поспілкувались, просто І цікаво. передали далі. У тебе нещодавно було день народження. Чим запам'яталося день народження на передовій і що цікавого подарували? Снайпер мені подарував, що зняв кулеметника, подарунок зробив наш. Хлопці подарували кулю 5,45, дуже рідкісний вид кулі. В штабі я бачила дуже величезну картину доповідна апостола Петру. Що це за подарунок? Да, з Києва передали картину. Це, ну, репліка, да, сміялись. З Києва передали на фронт картину. Це репліка, козаки пишуть листа турецькому султану, тільки в обличчя, я так розумію, там в фотошопі чи художник там вставляв персонажів з нашого батальйону. Там і начальник штабу був, і я був. Цікаво. І так, в принципі, так підібрали по характерам, що воно співпадає в дійсності. Хлопці, твої побратими мені розказували, що в одному з твоїх бронежилетів, я так розумію, що не в цьому, вони виявили випадково діру. Дві. Два Що це осколочних. Знаєш, де це було? Да, це було отут на позиціях. Я був в плітоносці, це Оспре, він зі мною, це повний бронежилет. Просто вчора було дуже гаряче, і сьогодні зранку, то, ну, осколків багато. Тут круговий захист, ну, серйозний бронежилет. А в тому бронежилеті А то плітоноска, він легше, ну, для динамічної роботи. Так, а де це сталося, ти знаєш? Ну, на позиціях, у нас це називається Африка позиція, був бій, нас обсипали, і я війшов в такий азарт, що, чесно, навіть не відчув, коли це сталося. Я там, знаєш, там, руководитель водить руками, я там постійно там щось рації, перерації, там туди-сюди, там постріли, сам стріляв, намагаюсь керувати там. А в долю віриш? Да, я в цьому плані фаталіст. Я вірю в Бога, я вірю в долю, я вірю в Україну, я вірю в вищі сили, я вірю в прадавніх українських богів. Я вірю в Тфу-Тфу-Тфу, в Отче наш, в Діву Марію. Не знаю. Я так розумію, що це тобі допомагає. Дітки мені ще подарували ляльку-мотанку. Це твої дівчатка? Ні, це на фронт нам прислали. От українські воїни, хай береже тебе від ворога, молитва матері, хай обороняє тебе сила і дух рідної землі. Ми молимося за тебе, повертайтесь живим, все буде Україна. У кожного бійця є свої оберіги. Хтось тут, хтось підказку, іконку, хтось. Ну, тут немає атеїстів, некурящих людей, ну і всі вірять. Всі. Тут ангел смерті і ангел життя отак по колу один за одним ходять. Тому всі, повір, що дуже важливо для воєнних, з якої ноги встати, як це, де там. Є певні забобони, так? Є, у всіх купа тих забобонів, всі строго їх дотримуються. Головне, щоб воювали гарно і не відступали.